Добрий вечір, шановна громада, добрий вечір, шановні та дуже освічені, компетентні гості, дуже добрий вечір, наші шановні експерти. Сьогодні, як завжди, у цій парі, по четвергах о 19.30, в студії телеканалу «Миколаїв» програма «Контраргумент». Програма, на якій ми обговорюємо найактуальніші питання нашого життя. І сьогоднішня тема є чи не найболючішою, чи не найобговорюванішою. Сьогодні ми говоритимо про адміністративно-територіальну реформу. Саме тому ми запросили до нас у гості людей, які найбезпосереднішим чином мають відношення до її реалізації в області. Сьогодні ми будемо говорити із експертами, які також мають дуже різні думки з цього приводу. За півгодини ви побачите на екрані телефон прямого зв'язку, тож, будь ласка, приєднуйтесь до нас і безпосередньо беріть участь у сьогоднішній дискусії. А ми починаємо. Моя співведуча Марія Савіцька представить наших гостей та експертів. Так, доброго вечора. І зараз представляємо наших гостей. Володимир Луста, голова Миколаївської обласної ради. Будь ласка, наш портрет. Володимир Луста – людина для миколаївського політикуму, не нова, йому впевнені, його нічим не налякати. Досвід Володимира Вікторовича гідно оцінювали кілька керівників області. І кожного разу наш герой обіймав керівні посади. Йому навіть люстрація не страшна. Як розмовляти з людьми правильно, пан Володимир добре знає. Адже свого часу працював інструктором відділу агітації пропаганди в рідній Снігурівці. Принцип роботи на сьогоднішній посаді Володимиру Лусті також знайомий. Колись він керував райрадою на Малій Батьківщині, тепер керує радою обласною. Робота, в принципі, та ж сама, тільки масштаби і відповідальність більші. Таміла Бугаєнко, депутат Миколаївської обласної ради. Будь ласка. Таміла Бугаєнко родом з Херсонщини. Втім, Миколаїв став для нашої героїні рідним. За фахом інженер-конструктор Таміла Іванівна завжди займалася соціалкою. Зусилля Таміли Бугаєнко по створенню системи соціального захисту міста гідно оцінили. Наша героїня отримала звання «Заслужений працівник соціальної сфери України». Протягом тривалого часу пані Таміла була заступником Миколаївського міського голови, депутатом міськради. А в 2006-му стала депутатом Ради обласної. Увійшла до комісії, яка відповідає за освіту, науку, культуру та спорт. Не дивно, що представники кожної галузі вважають Тамілу Іванівну своєю людиною. Втім, не варто відкидати той факт, що наша гостя – технар, а відтак добре розуміється на цифрах, що неодмінно бонус для розуміння нашої сьогоднішньої теми. І Валентин Бойко, директор офісу реформ з питань впровадження реформ у сфері місцевого самоврядування, децентралізації повноважень органів виконавчої влади. Будь ласка. Валентин Бойко – людина в соцмережах доволі відверта. Власне, не стільки відверта, як обов'язкова. Сказано заповнити графу про себе – будь ласка. До 5 класу, стверджує пан Валентин, був щиро впевнений, що школа – це насилля над дитиною. Річка, войнушки з друзями, телевізор заманювали набагато ефективніше. Втім, після 5 класу щось в свідомості Валентина Бойка таки змінилося. Як почав він навчатись, так і досі зупинитися не може. Кваліфікований юрист пан Валентин сьогодні очолює регіональний офіс реформ. На перший погляд, Валентин Анатолійович – сувора людина. Насправді у нього є почуття гумору. У спілкуванні він незмінно ввічливий, з жінками – делікатний. Цілком можливо, саме ці риси і допоможуть йому стати успішним реформатором. Спочатку в межах області, а далі, хто знає, може і в межах всієї країни. І зараз хочу представити наших шановних експертів. Ольга Фаріонова, депутат Інгульської сільської ради. Андрій Нечепурчук, керівник апарату облдержадміністрації. Станіслав Мартиросов, депутат Миколаївської обласної ради. Далі В'ячеслав Чеченін, головний редактор сайту MK.MK.UA. Владислав Єнтін, голова регіонального відділення Союзу промисловців і підприємців. І Олександр Ухмановський, політтехнолог. Вітаємо вас в нашій студії.
Отже, ми розпочинаємо. І насамперед, Володимир Вікторович, я дуже хотів би вам подякувати за те, що прийшли на нашу програму, адже з керівників такого рівня, обласних керівників, тільки ви, Микола Павлович Романчук та Тарас Дмитрович Кремінь, не уникали жодного разу такої відвертої розмови і приходили для того, щоб поспілкуватися у прямому ефірі як з нашими експертами, так і з нашими глядачами. Отже, дякую вам за мужність, бо сьогодні, я запевняю, буде дуже гаряче. А я хочу запропонувати нам для початку сюжет, який підготував Олександр Молодцов, наш колега. Саме така невеличка квінтесенція того, про що ми сьогодні говоритимо. І взагалі, що ж це таке адміністративно-територіальна реформа і як вона вже почала протікати на Миколаївщині. Будь ласка, сюжет. П'ятого лютого Верховна Рада дала добро на проведення територіальної реформи в Україні, яка полягає в об'єднанні сіл і селищ у єдині громади. Безпосередні автори реформи уявляли собі спроможну громаду як цілісне територіальне об'єднання, що має в своєму арсеналі близько 30 гектарів землі і 5 тисяч населення. Відстань від адмінцентру не повинна перевищувати 20-25 кілометрів доріг з твердим покриттям. Бонуси для громад – це автономність і самоврядність, а також кошти, які зараз надходять до районного бюджету. І більша частина податків. Більше грошей залишатимуться на місцях. Громада матиме власну міліцію, казначейство, санітарний та ветеринарний контроль, власну соціальну службу, пенсійний фонд та управління освіти. Але тут і криються підводні камені. Все це мусить фінансувати сама громада. Для прикладу візьмемо школи. Держава виділяє на одного учня від 8 до 11 тисяч гривень на рік. На сільського – чи не вдвічі більше. Розрахунки показують, щоб школа нормально працювала, класи повинні мати наповнюваність 20 учнів. Орієнтовна кількість мешканців громади при цьому – 5 тисяч осіб. А що буде, якщо школа малокомплектна? Якщо хочуть залишити дві школи, повинні фінансувати обидва навчальні заклади. Другий камінь спотикання – податки, які планують залишити на місцях. Так, за задумом авторів реформи, прибутки більшості районних центрів та частини сільських бюджетів суттєво зростуть за рахунок запровадження акцизного податку з роздрібного продажу алкоголю і тютюну. Але часто в селах, де проживає декілька сотень мешканців, де немає виробництва, акцизів буде, як кіт наплакав. Екологічний податок сплачується там, де є велике виробництво, теж явище нечасте. Так звідки ж візьмуться кошти? Для впровадження будь-яких змін і реформ необхідне фінансове підґрунтя. І третій камінь спотикання – земельне питання. Те, що турбує українського селянина вже добрих три століття. Чи буде земля належати громадам? А чи буде у відданні Держкомзему? Обіцяють контроль передати громадам, але це слід буде документально закріпити. В чому інтерес влади? Те, що лежить на поверхні – колосальна економія коштів на закритті, умовно кажучи, зайвих сільрад. На оплату праці трьох працівників ради лише за обов'язковими виплатами необхідно у рік не менше 120 тисяч гривень. При об'єднанні навколо центральної громади п'яти сільських рад економія може сягати півмільйона гривень. Наскільки таке об'єднання буде ефективним, покаже час. Але вже зараз можна говорити про те, що не всі учасники цього процесу в захваті від майбутніх змін. Не всі області схвалили перспективні плани утворення територіальних громад. Та є питання і щодо порядку впровадження реформи відповідно до букви закону. Представники самоврядування побоюються, що фактично законне добровільне об'єднання відбуватиметься за планом згори, а пропозиції місцевих рад лише братимуться до відома. Отже, це такий своєрідний камертон для початку нашої програми. І я хотів би зараз надати по одному слову нашим гостям. Ну, одному слову, це умовно, звичайно, по одній хвилині, звичайно. Для того, щоб вони окреслили свою позицію. Також у нашій програмі, так би мовити, віртуально бере участь Тетяна Васильівна Демченка. У обласній раді вона є найзапеклішим, ну, не скажу про супротивником, але критиком того, як з її точки зору відбувається реформа у Миколаївській області. Крім того, наскільки мені відомо, Олена Фаріонова має свою особисту думку. І, звичайно, ми про це також поговоримо. Отже, будь ласка, шановні гості, по одній хвилині вам для того, щоб окреслити вашу позицію, а далі продовжимо. Будь ласка. Ну, я хотів би почати з того, що не з усім, що зараз ми бачили, чули, я особисто можу погодитись з цими коментарями, тому що насправді мова не йде про обов'язкове закриття
тих чи інших соціальних установ, установ дошкільних закладів, освітніх, медичних. Мова йде про те, що це буде вирішувати та нова територіальна громада, в яку об'єднається декілька сільських рад, селищних, можливо, і в тому числі і міських рад. Друге, що я хотів би підкреслити, сьогодні мова йде про те, що Миколаївська обласна, сесія Миколаївської обласної ради, затвердивши перспективний план територіального об'єднання, по великому рахунку поклала початок процесу обговорення і імплементації цього закону, і імплементації добровільного об'єднання громад і територіальних громад на території Миколаївської області. Чомусь мені здається, що ми сплутали два поняття. Чомусь здається, що так звані, я просто кажу, люди, які сьогодні виступають проти такої реформи, говорять про те, що за них або без них уже все вирішили. Я ще раз хотів би підкреслити, що насправді процес тільки-тільки починається. Дякую, Володимир Вікторович. Будь ласка, Радмила Іванівна. Ми щойно були в Миколаївському районі вчора і зустрічалися з багатьма людьми. І люди говорять про те, що треба щось робити. Вони інтуїтивно розуміють, що треба щось робити, що реформи треба починати впроваджувати. Тому що та ситуація, яка сьогодні є на селі, вона, звичайно, не задовольняє нікого. Але практика впровадження реформ на Україні, вона, як правило, завжди була негативною. Починали якусь реформу, не закінчували її, бросали на пів шляху. І тому люди з великою недовірою відносяться до цих реформ. Я впевнена, що якщо людям роз'яснити, в чому суть цієї реформи, люди сприймуть цю реформу і дуже сподіваюся, що вона буде ефективною. Будь ласка, Валентин. Я хочу сказати про ті речі, про які ми зараз говоримо. Намагались провести за часів Кучми, за часів Ющенка, за часів пана Януковича. Да. Вони не популярні, але... Скажімо так, те, що зараз влада і, скажімо, набрала сміливості і все ж таки проводить ці реформи, це великий плюс. Тому що просто далі продовжувати так, скажімо так, справляти місцеве самоврядування, де є неефективний розподіл повноважень між органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, де немає належного ресурсного забезпечення для виконання власних повноважень органів місцевого самоврядування, де відсутнє практичне реформування за останні роки радянської системи при нових економічних реаліях, які існують в Україні. Треба щось міняти і міняти от саме базовий рівень місцевого самоврядування, село, селище, місто. І на це направлено от якраз реформу місцевого самоврядування, до речі, закон про об'єднання територіальних громад. Ми говоримо про ефективність управління, якщо ми говоримо про ефективність управління, якщо ми говоримо про зрозумілість цього управління, да, ми говоримо в даному випадку, що якщо ці умови будуть дотримуватись, то і якість надання послуг буде найкращою, ліпшою, більшою обсягом і більш якіснішою. Дякую. Я хочу сказати, що ми усі спілкуємося з людьми, до нас постійно звертаються стурбовані представники різних громад, які просять приїхати, висвітлити те, як проходять збори у їх громадах, у їх селах. Вчора ми з Тамілою Іванівною були у декількох селах Миколаївського району, і там чули дуже різні, досить різкі думки. До речі, я сподіваюся, що нас дивляться жителі цих сел, і вони також приєднаються до нашої програми телефоном за півгодини. І головне те, що люди усі розуміють, так, для реформ настав час, реформи назрілі, реформи необхідні, адже навіть, скажімо, ті реформи, які започатковувалися і були дуже непопулярними, скажімо, медична реформа, вони також не можуть бути ефективними, якщо не прив'язані до усіх інших реформ. Отже, це просто частина того, що має почати працювати, якщо просто складеться як частинки пазлу в одну єдину картину. Втім, наскільки мені зрозуміло, і це я чую від людей, що вони просто не вірять. Не вірять в те, що все буде добре. Адже сон розуму народжує чудовиськ, і люди не бачать розмови з собою.
не чують, не бачать готовності з собою з ними розмовляти. І тому користуються такою формулою, яку свого часу висловив Михайло Жванецький. Пам'ятаєте? Якщо скажуть, що відключать газ, світ, телефони піднімуть квартплату в 5 разів, повірю одразу. Якщо скажуть, що жити будемо краще, не повірю ніколи. Собственно говоря, почти за 200 лет до Михаила Жванецкого нечто подобное высказал Петр Яковлевич Адаев, современник Александра Сергеевича Пушкина. Очень люблю эту цитату, не откажу себе в удовольствии ее прочитать, поскольку мне кажется, что она во многом объясняет, в общем-то, вот то, почему люди нам не верят. Нам, я говорю, потому что тоже депутат областного совета, не дали, как на прошлой неделе, в пятницу мы голосовали за принятие стратегического плана, о котором еще сейчас поговорим. Итак, вот что говорил Петр Яковлевич Адаев. «Я думаю, что исполнение законов, какова бы ни была мудрость сих последних, никогда не приведет к осуществлению намерений законодателя, раз оно будет поручено людям, которые впитывают с молоком своих кормилец всяческую неправду. И до тех пор, пока наша администрация будет пополняться людьми с колыбели, освоившимися со всеми родами несправедливости». Современник Пушкина, Петр Чадаев. А вот уже совсем недавно посол Соединенных Штатов в Украине Джеффри Пайет. «Коррупция на высшем уровне является для Украины большей угрозой, чем российские танки». Вот, собственно говоря, я думаю, это причина недоверия, которую мы попробуем сейчас каким-то образом, возможно, развеять. Вячеслав Чеченин. Я поговорю о временах более близких к нам, и свидетелем которых, собственно, мне пришлось быть. Ну, во-первых, административно-территориальная реформа в наших краях, это, в общем-то, не является чем-то экстраординарным. Ну, скажем, только мы как бы отмечали с вами широко 75 лет нашей области, да, 2 года назад. Тогда пришлось много как редактору читать на эту тему, смотреть, слушать, даже там писать. Ну, минимум 15 раз за время советской власти наш край преобразовывался различным. Мы входили в состав Херсонской губернии, был отдельно Николаевский округ, который включал в себя Херсонскую и Кировоградскую область. Были разные времена. Ну, надо сразу сказать, что был соответствующий общественно-политический строй, и вопрос этот решался без всяких дискуссий. Да? Наверное, хорошо это было или плохо, но, по крайней мере, все это происходило, и никаких особых потрясений общества не переживала. Ну, мало того, наши новые времена, хотя в 1988 году еще кусочек Снегиревского района, не то Белоусовский сельсовет или что, отдали, по-моему, Херсонской области. 88-й. В 74-м, я сейчас вспоминаю, Жовневый район был включен в состав города Николаева. Да? И никто особенно не возмущался, наоборот, многие даже обрадовались. В 91-м году, по-моему, вы были в созыве, или в 92-м, мы были первыми в Украине, одними из первых, кто получил границы города, и до сих пор это наш большой плюс, одесситы не имеют и имеют головную боль, в которые мы тогда Коренихи, да, Лупаря, Балабановка, они стали города, да, Терновка и так далее. То есть ничего страшного, мало того, я хочу вам сказать о том, что, ну, самый последний, да, наш областной совет, по-моему, в 2012 или 2013 году выступил с проектом Коблева «Город-курорт». И проголосовали за это. Другое дело, что он остается на бумаге городом-курортом, но я как недавно бывал в тех краях и могу сказать, что, конечно, ничего не изменилось в этом плане. Но я хочу сказать о том, что не нужно бояться изменений. Я согласен с господином Лустой. Раньше, чем через 2-3 года, нам не удастся все это воплотить, тем более там добровольно-недобровольно. С одной стороны, вроде добровольно, а с другой стороны, тем, кто идет на объединение, есть некоторые преференции, а кто не пойдет, у того будут определенные сложности. Но в любом случае у нас 333 бюджета, да, с Николаевской области, Тамила Ивановна, я все время апеллирую к вам. Так. Вот. Мы хотим сделать 34, да, бюджета. Я правильно говорю? Правильно. Это пока. Да, пока. Временно. Да. Ничего в этом проблемного нет. Другое дело,
как это все объяснить людям, если будет время и найдется и для меня. Спасибо, я расскажу, я предложу свои предложения. Спасибо. Поскольку, как я сказал, у нас незримо присутствует Татьяна Васильевна Демченко, вот мы ей сейчас и дадим слово как зримому присутствующему. И она как раз вот рассуждает на тему, кто вообще является инициатором этой реформы, кто должен являться, кто может являться вот в случае вот тех вот самых странных действий чиновников, впитавших с молоком кормили с разными и неправды. Давайте посмотрим, что по этому поводу думает Татьяна Васильевна. И, кстати, вот уже как бы появится и дискуссия. Пожалуйста, сюжет. Реформи однозначно нашому суспільству потрібні. Вони на часі. Але реформи повинні здійснюватися по закону, по конституції, в кінці кінців по совісті. І основний принцип закону, який називається закон про добровільне об'єднання територіальних громад, це все-таки принцип добровільності. Я вважаю, що якраз цей принцип, на жаль, ми і не врахували, коли розглядали дане питання на сесії обласної ради, яким затвердили схему об'єднання територіальних громад. Повинна бути ініціатива, так зазначає закон, або ж сільського голови, або депутатів сільської ради, або членів територіальної громади, або громадських об'єднань. Повинні бути створені робочі групи. На жаль, все це не мало місце, за рідким виключенням це мало місце. І тому керувалася облдержадміністрація і керувалися депутати обласної ради, ті депутати, які проголосували за рішення по схваленню плану, вони керувалися, я вважаю, більше не законом, а керувалися методикою по реалізації цього закону, яку затвердив Кабінет міністрів України. Отже, серед тих, кого згадує там Тетяна Васильівна, серед депутатів обласної ради, які голосували за прийняття стратегічного плану, були і три особи з тих, хто зараз бере участь у нашій програмі. Я маю на увазі депутатів обласної ради, тобто це я, Таміла Іванівна Бугаєнко та Станіслав Вікторович Мартиросов. І я хотів би, оскільки Таміла Іванівна вже трошки почала свою участь, тобто, так би мовити, окреслила свою участь у сьогоднішній дискусії, я хотів би надати слово Станіславу Мартиросову і спитати, чи все так, як каже Тетяна Васильівна, чи справді тут була скоріше, так би мовити, якась, не знаю, не революційна або, мабуть, економічна чи адміністративна доцільність, чи все ж таки все було зроблено згідно з законом. Будь ласка. Я утверждаю, що рішення, яке прийняв обласний совет в минувшу п'ятницю, повністю і по духу, і букві відповідають і закону, і всім іншим нормативним актам. Совершенно правильно, что объединение громад будет происходить исключительно на добровольной основе. И, по сути дела, мы только запустили этот процесс, и до реального объединения еще очень-очень долго. Очень долгий процесс, который занимает не один месяц, согласно закону, и только по инициативе сельских или городских общин. Без этого я и на сессии это говорил, и на президиуме, без этого этапа ни одно объединение не произойдет. Татьяна Васильевна говорила, что добровольность – это очень важно, но давайте так, не может быть так, чтобы одна статья закона была важнее другой. И статья 11 закона о добровольном объединении, четко говорит, что методику объединения разрабатывает главный исполнительный орган страны. Главным исполнительным органом страны является Кабинет министров. Да, он разработал методику, да, мы по ней работали, но разработал на основании закона. И повторяю, никаких положений закона или других нормативных актов мы не нарушали, и все в точности соответствует с буквой и духом закона. А я высказывал и до сессии, и сейчас говорю, что какой-то толчок необходимо дать этому процессу. Вот то, что сейчас, я уже немножко отхожу от ответа на вопрос, просто люди, которые видят этот перспективный план и возмущаются, без нас женили, они просто немножко как бы живут в парадигме Советского Союза. Что есть обкомпартии, который принял решение, и которое не обсуждается и выполняется. На самом деле это не так. Читайте законы.
Станислав Вікторович, я зараз хочу перелистнути сторінку і на голові, на розділі, як це ділося в Одесі. У нашому випадку, як це ділося в Інгулці, або як це ділося в Баштанці. Ольга Фаріонова, є що сказати по цьому поводу. Добрий вечір. Хочу сказати, як є в нашому компакті. І наші люди це побачили, на собі відчули. Я представляю жителів села Інгулка Баштанського району. Нас люди обурені, категорично не згодні. Нас піднялось вся громада, я такого ще не бачила. Я прожила весь вік. Нас всі зібралися. Ми були обурені чим? Був план територіального розподілу Баштанського району. Інгулка, наше село, це друге село за величиною, за інфраструктурою. У нас дуже багато переваг і в нас все є. Коли я відкрила методику, і там перше, що я натрапила таблицю, мінімальні вимоги – кругом можна на кожній строчечці поставити плюс. У нас є все по цій методиці. І ми йшли до того, ми були включені в план Інгульська територіальна громада, Баштанська територіальна громада і Привільнянська. За 26 червня, травня, ще було на сайті обласної держадміністрації Інгульська територіальна громада. Наш обком партії зробив через неділю уже Мар'ївську громаду, порушивши всі абсолютно закони, ну не всі закони, а той формулювання того закону про адміністративно-територіальну реформу. Коли сказано, що адміністративним центром повинно бути село розташоване в центрі, ми розташовані в центрі цієї громади. Мар'ївка – це саме крайнє село Баштанського району, за нею стоїть табличка, закінчився Баштанський, почався Жовтневий район. Далі, по-друге, село за розміром, це друге по величині. Мар'ївка – маленьке село. По-третє, Інгулка є неформальним лідером. Ми вже є цим лідером, нас не треба призначати. До нас їдуть конкретно із цих сіл. І в тому числі з Мар'ївки. До нас їдуть в лікарню, до нас їдуть в аптеку, на базар, в Ощадбанк і так далі. Ми вже цим є. Чому поміняли? Нам це не змогли відповісти, не зміг ніхто. Ну, я хочу ще додати трошки, бо розмовляв з людьми звідтам, і зараз якраз ті, хто впроваджує реформу, відповідатимуть на все це. Не за все це, а на все це, так? Отже... А спитати можна? Наша компартія в даному випадку – це хто? Це хто? Який обком? Ні, я розумію, це ви маєте робочу групу Баштанського району, робоча так? група Баштанського району. Я просто не я хочу сказати, не було б обурення народу, не було б такої дискусії гарячої, не було б стільки витрачено нервів, якби було реально складено план. Люди б з ним були згодні і все було б добре. Чого произошло таке передьоргування? Не зрозуміло. Отже, я зараз бачу готовність Володимира Вікторовича відповісти. Я хочу трошки додати. Тобто, що зараз відбувається, наскільки мені відомо? Ось ця ситуація з Мар'ївкою, так? Це ситуація так званого у НЛП ложного вибору. Тобто, береться заздалегідь погане рішення, яке ні в яким чином не може бути прийнято, а потім пропонується на вибір два з тих, що треба прийняти. І ось вже зараз, як мені розповідали, їздять два джипи з колишнім керівником райдержадміністрації, з теперішнім керівником, з певними там зацікавленими особами, які просто розповідають, ну добре, не хочете Мар'ївку, то давайте об'єднуватися, район та місто Баштанку об'єднаємо в одне. І буде всім добре. Ну, Мар'ївка, правда, погано? Так, ну погорячилися. Але ось об'єднаємося і буде добре. І люди думають, та ні, ну як Мар'ївку, то краще вже в Баштанку. Тобто створюються умови, при яких люди нібито зрозуміло для себе, нібито власноруч зроблять цей вибір, якого вони інакше не зробили б. Будь ласка, Володимир Вікторович. Я хотів би і вам особисто, і нашим глядачам сказати таку річ. По великому рахунку, дійсно, говорив сьогодні вже попередній виступаючий, пан Мартіросов, про те, що взагалі є закон. Закон дуже невеликий, там є 4 розділи. Якщо відняти перший і останній, прикінцеве положення і загальне положення першого розділу, є розділ один, називається «Порядок об'єднання громад», а третій розділ – це називається «Державне забезпечення порядку об'єднання».
Якраз в тому третьому розділі є ота стаття 11, яка каже про те, що саме обласна адміністрація створює за методикою Кабінету міністрів Мінрегіонбуду певний план об'єднання громад, це якби є експертне бачення цього об'єднання. І все. Воно не повинно узгоджуватися сьогодні навіть це бачення з усіма громадами, хоча це, ну, ми бачимо, що так повинно бути, і це буде, і далі буде процес іти. А от в другому розділі, там, де є порядок об'єднання громад, там якраз і сказано про те, що ініціатором об'єднання виступає те, що говорила пані Демченко, або сільський голова, або третина депутатів, або безпосередньо сама громада. І якщо це питання вирішено, я прошу вибачення, можливо, півтори хвилини, я просто хочу, добре, щоб добре. Глядачі розуміли наші, то тоді оця сільська рада звертається до іншої сільської ради, з якої вона хоче об'єднуватись, з пропозицією про об'єднання. І вже сільський голова тієї сільської ради зобов'язана на протязі 30 днів організувати обговорення і пропозиції сусідньої ради. І якщо вони погоджуються, дивіться далі, якщо вони теж погоджуються, то тоді тільки створюється спільна робоча група, але вже не та, яка працює у вас сьогодні в районі, а між цими сільськими радами, двома, трьома, чотирма, і вирішується питання, а де буде центр цієї громади, б, які там, і так далі, так далі, так далі. Тобто мова сьогодні йде про те, що це експертне бачення. Те, що ви сказали про обкомпартії, це дійсно бачення тих фахівців, які сьогодні залучені до цього процесу. Але ще раз я повторююсь, хочу сказати про те, що саме вам і вашим колегам з інших громад надано право определятися, де буде центр громади, скільки туди війде сільських, селищних, або навіть та ж сама міста Баштанка, війде чи не війде в ту громаду. І цей процес зараз починається. Я просто радив би, тим більше, що у вас є такі аргументи сьогодні, просто збиратись і вже на рівні ваших таких же самих сільських рад і селищних рад спілкуватись, створювати свої спільні. До речі, в законі сказано, що в робочу групу повинен війти паритетний по кількості і кількість представників від кожної сільської ради. Там це сказано абсолютно. І створити таку робочу групу і працювати. І повірте мені, таким чином, як вирішите ви, так і буде. До речі, є, от я говорив сьогодні перед початком передачі, але хочу сказати всім, навіть є лист, він датований 11 червня, вже головою об'єднання районних і обласних рад, то там сказано про те, що, знову ж таки, з віце-прем'єром Зубко, який відповідає сьогодні міністр Мінрегіонбуду, про те, що навіть після затвердження Кабінетом міністрів цього процесу абсолютно допускається і зрозуміло процес, коли будуть вносити зміни, тому що ми на старті процесу, і яким чином вирішить громада, ніхто не знає, а право добровільності залишається. До речі, от така репліка, наші от бувші пострадянські, зараз пострадянські, або бувші радянські республіки, наприклад, Прибалтика і такі інші ці країни, які зараз є, вони не всі приймали це, в них була реформа, але не у всіх країнах це було добровільно. Навіть зараз, тобто не тільки при Радянському Союзі, а зараз реформи проходили без слова добровільно. Тобто вирішив парламент або Кабінет міністрів про те, що будуть таким чином йти реформи, і вони йшли. Це теж просто питання. Вам є що додати? Так, будь ласка. Я хочу сказати, все, що ви сказали, я це знаю. Ми вивчали, ми це, над цим працюємо. Ми зібрались, ми все процесуально, ми все витримали. Ми все це робимо. Ну, що возмутило людей найбільше? Марівка завжди їхала в Інгулку. Завжди ми були центром, і люди марівські до нас їдуть. Що зробили? Нас розсорили. Це така мілич. Ну, нас розсорили. Все, тепер Марівська сільська голова каже, ні, ми підемо в Баштанку. Понімаєте, Інгулка вже а має менше. А ви скажіть, менше. Будь ласка, от, до речі, Валентина Анатолійович, Таміла Іванівна, Володимир Вікторович, ось як бути? Тобто, ну, треба приймати якесь консолідоване рішення. Але Мар'явка вже зараз не хоче, Інгулка не хоче також. Баштанка, зрозуміло, хоче усіх забрати, щоб усім було зручно. Де ж тоді люди зійдуться? На якому місці вони знайдуть якусь спільну мову? До речі, Таміла Іванівна дуже цікаво розповідала ось про те, що В'ячеслав Іванович казав, коли ми приєднували до Миколаєва. Ось, до речі, телефон є для прямої лінії. Будь ласка, телефонуйте нам. Коли ми приєднували до Миколаєва Тернівку, то сільські ради. Як це відбувалося? Отже, будь ласка. Ви знаєте, я ще раз повторюю, що є реформи, які вже були вдалі на Україні, а є відверто невдалі реформи. От скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, коли розпускали колективні господарства, колхози і створювали КСП, це була вдала реформа чи ні?
От на вашу думку. Я думаю, ця форма власності все одно вона б себе зжила. Все одно мені кажеться, що ну це моє лічне. Ну в Європі є приклади чудові, та ж Франція, де є створені комуни, і вони дуже ефективно працюють. Дійсно. І ці всі комуни самодостатні громади. Ви розумієте? Тобто ми розвалили одне, не створили інше. Оце дуже така ну опасна ситуація, будемо так говорити. Я ще раз буду проводити приклад по реформам в місті Миколаєві. Наш нинішній мер Юрій Ісаєвич Гранатуров, він пам'ятає те, того, що він був моїм колегою, він пам'ятає, коли ми мали таку ситуацію, взагалі, ну, не конструктивну ситуацію в місті Миколаєві, коли у нас було 4 районні ради, коли була 5-та міська рада, і на території Миколаєва були сільські ради, ви розумієте, як роздирали той бюджет. Як ми не могли взагалі нічого, не мали консолідованого цього бюджету, не могли взагалі нічого побудувати в Миколаєві. Але ми тоді пішли свідомо на реформи на ці. Ми, це, до речі, було пов'язано із, вірно ви сказали, а В'ячеслав сказав, що межу Миколаєва ми одні з перших в Україні тоді затвердили. Я вас запевняю, що сьогодні ми б цього не зробили. Тому що тоді ще ціна землі не така була, а сьогодні, попробуйте зараз межу Миколаєва погодити з Новоодеським районом, Жовтневим, з Очаківським районом, з Миколаївським районом. Сьогодні, за кожну 5 землі люди будуть відстоювати. Тобто тоді це було дуже складно зробити, але протягом року ми це зробили. Ми їхали до сільської ради Матвіївки, Тернівки, Велика Мала Корениха. Ми сідали люди, старішини цих сіл, і вони виписували, я вже проводила приклад, листочок чистий писали, і з лівого плюси, з правого мінуси. І доводили нам, що ось, ви розумієте, не можемо бути в Новоодесі, Матвіївка, а будемо в Миколаєві, тому що ціна на автобус така-то, тому що там відсотки такі-то землі і так далі, і так далі. І тоді люди переконалися, що так їм краще. І як результат ми сьогодні маємо дуже консолідовану, дуже сильну територіальну громаду міста Миколаєва, яка в змозі сьогодні будувати нові школи, яка, до речі, тільки зараз взяла в свою комунальну власність жовтневий будинок, жовтневий палац творчості, будинок культури. І це не кожна громада сьогодні таке візьме на себе, а Миколаївська громада сьогодні в змозі взяти і фінансувати. Тобто це приклад позитивної реформи. А звичайно, є і негативні реформи. До речі, ми говоримо весь час про Польщу. У нас людина стоїть зі слухавкою біля вуха, давайте її послухаємо. До речі, якщо ми кажемо, що нам треба вислуховувати усіх, кого торкнеться реформа, тобто усіх нас. Будь ласка, ви в ефірі. Кажіть, будь ласка. А якщо в нас село велике, і ми не хочемо ні з ким об'єднуватися, ми хочемо, щоб у нас сільська рада була на території нашого села. Ми весь час говоримо про польський досвід, про те, що в Польщі, ну вона не за рік і не за два зробила ці реформи, і профінансували цей польський досвід, звичайно, Євросоюз, але на сьогодні польський досвід є таким, що 70-80% сільських громад об'єдналися, а деякі громади залишилися самостійними, і вони, до речі, ефективно працюють. Тому якщо Інгулка так вирішить, до речі, ми були вчора з Ярославом Володимировичем Миколаївського в Ульяні. Це, здається, Меланя Миколаївна телефонувала. Це Меланя Миколаївна? Ну, здається, по голосу так. Може, Меланя Миколаївна, тому що ми вчора в неї були, в Ульянівці. І Меланя Миколаївна, ну, це взагалі унікальний сільський голова, який доводить сьогодні, що центр повинен бути не в Степовому, а в Ульянівці. І вона нам довела, що Ульянівка сьогодні має в бюджеті плюс 1 мільйон. Вона каже, ми заробили цей мільйон, і ми сьогодні можемо відремонтувати те-то, такі соціальні об'єкти. На території, до речі, її сільської ради є велика військова частина, яка відраховує полігон. Полігон, який відраховує сьогодні гроші в сільську раду. І вона каже, зараз намічається 360 контрактиків, приїзд 360 контрактиків із своїми жінками, каже. І вона говорить, а нам треба і вчителі, і лікарі, і так далі. І вона там такі малює плани. Ви знаєте, я захоплююсь цією жінкою, тому що вона бачить перспективу розвитку своєї сільської ради, свого села. Тому я ось погоджуюсь з вами, що є таке право у сільської ради, у сільської громади визначитись,
бути з ким-то чи залишити самостійно, мабуть. Добре, одну хвилиночку. Я бачу готовність виступити. Я просто хочу сказати режисерові. Там у Тетяни Васильівни є цікавий коментар з приводу того, що Конституцією гарантуються певні права, які взагалі є невід'ємними. Принаймні, допоки Конституцію не змінили. А з іншого боку, вже починаються розмови. А якщо не приймете, ну тоді у вас не буде цих преференцій. І преференціями називають, власне, ті гарантовані Конституцією права, які людина просто не може не мати, допоки у нас діє ця Конституція. Зараз режисер готує цей сюжет, а я хотів би дати слово, будь ласка, Андрію Григоровичу, збирались виступити. Так. Доброго дня. Я хотів би сказати про той консенсус, який ви кажете, якщо громади не мають спільної єдиної думки щодо об'єднання. Я вважаю, що громади почнуть рахувати, і тоді стане ясно. Якщо в нас при об'єднанні буде єдиний фінансовий документ, єдиний бюджет, якщо будуть відповідні приміщення для тих державних органів, для тих соціальних потреб, які необхідні. А це лікарня, це будинки творчості. До речі, ті освітні та культурні заклади, вони повинні бути і гарантовані Конституцією держави. Це добре, що це у вас є. Але ж треба рахувати, сісти та порахувати. Якщо ви спроможні самодостатньо існувати, якщо ви спроможні взяти на себе таку відповідальність за розміщення і державних органів, і казначейства, і пенсійної, і міліції в тому числі, і при цьому мати відповідний кадровий ресурс і бюджет наповнення. Будь ласка, це ваше право. Але кажучи про непорозуміння, треба сідати та рахувати. Я перепрошую, у нас є дзвінок до студії. Будь ласка, ви в ефірі, говоріть. Я Мар'їнська, сільський голова, Василь. Я дуже поважаю Інгульську село, Інгульську громаду. І дуже хвилювана тим, що наскільки збурилася Інгулька з приводу об'єднання громад. Значить, коли було адміністрацією нашою представлено проєкт об'єднання громад і вирішено було зробити центром Мар'їнську сільську раду, звичайно, питання це не обговорювалося в наших кругах, але я хочу навести доводи, які переваги Мар'їнської сільської ради для центру територіальних громад, територіальної цієї громади. Значить, по-перше, це географічне положення. Якщо говорити про ці 6 сільських рад, які мають об'єднатися в громаду, Мар'їнська сільська рада знаходиться в центрі цих територій. По-друге, по параметрам тої реформи, яку ми обговорюємо, кількість населення із усіх сільських рад, які є на території цих сільських рад, кількість населення у нас 2400 чоловік. Дітей дошкільного віку у нас 157 чоловік. Дітей шкільного віку 230. На сьогодні у нас існує 2 дитячих повноцінних садки, 2 загальноосвітні школи, 2 лікарняних заклади. У нас бюджетоутворююче підприємство «Мар'їнська газокомпресорна станція». У нас знаходиться будинок-інтернат «Виноградівський». Бюджет сільської ради виконується на протязі багатьох років і перевиконується. Що стосується Інгульської громади? Дійсно, громада самодостатня, але які доводи я хочу сказати? Значить, сполучення із Інгульською сільською радою – дорог, по суті, немає. І найбільша пересторога для всіх тих сільських рад, які мають війти, якщо вони війдуть, якщо таке рішення буде прийнято, це річка, яка періодично розливається, і доступ до тої сільської ради, сільських рад Мар'їнської, Новоолександрівської, Лоцкинської, Доброкременичанської, буде ці сільські ради будуть відрізані. Тому, ну, ось такі переваги. Але якщо Інгульська сільська рада має бажання, вони сьогодні вже... Я дякую нашому глядачеві, ну, просто це вже справді задовго, і зв'язок поганий, не дуже добре це чутно. Втім, я дуже радий тому, що ось тут прямо в ефірі відбувається те,
що відбувається зараз по усій Миколаївській області. У кожного з учасників цього обговорення є своя, з його точки зору і навіть з нашої, людей, які, що називається, не втаємничені, обґрунтована позиція. Одну хвилиночку, давайте не будемо зараз влаштовувати таку, знаєте, суперечку між Мар'ївкою та Янгулкою. Я хотів би надати слово Володимиру Вікторовичу вам та Валентину Анатолійовичу нарешті вам, як людині, яка впроваджує це, так мовити, з технічного боку. Будь ласка, Володимир. Знаєте, насправді, те, що відбувається, от в чому абсолютно ви праві, треба чесно визнати, що от з моменту прийняття закону дуже мало обговорювалось взагалі принципи об'єднання громад. І починаючи від рівня держави, тому що я вважаю, що навіть на рівні держави повинні бути набагато більше передач, пояснень і так далі, і закінчуючи, доходячи до рівня сільської ради. І навіть одна з аргументацій, один з аргументів прийняття сесії Миколаївської обласної ради цього питання було якраз те, щоб ми прийняли цей план, який би став таким каталізатором таких розмов сьогодні. Тому що ще місяць назад, давайте скажемо чесно, приїдьте в будь-яке село, навіть селище, райцентр, спитайте, з ким ви хотіли б об'єднатися в рамках територіальної громади. Я вам даю гарантію, що всі подивилися, сказали, а чому ми повинні об'єднувати. І те, що зараз відбувається, це є той позитив, який по великому рахунку показує нам, що люди почали за це говорити. А щодо об'єднання, от конкретно цього випадку, я просив би і вас, і, до речі, сільську голову, яка нас зараз телефонувала, можливо, треба взяти паузу, тому що емоції не найкращий порадник, а взагалі дійсно сісти порахувати. Єдине, що хотів би сказати, згідно того закону про об'єднання громад, всі кажуть за свої права, але мало хто каже про те, що є ще й обов'язки нової громади. Так от якраз обов'язки нової територіальної громади, базової, входить надання тих всіх послуг населенню від імені держави. І це треба пам'ятати. Не тільки те, що зараз на плекер дає сільська рада. Кажуть, хай сільська рада залишається, це буде окрема громада. Вибачте, але територіальна громада, які підуть всі потоки бюджетні, повинна надавати послуги, які раніше зараз, наприклад, надає район або область. І крім того, є ще делеговані повноваження центральних територіальних органів державної влади. Чи зможе це зробити сьогодні відокремлена сільська рада? До речі, по Україні є такі приклади, коли є такі великі сільські ради, які зможуть. Тому треба сьогодні не на цій передачі, а взагалі сісти, рахувати, читати закон і вирішувати питання. Повірте, я впевнений, що рано чи пізно ця проблема теж вирішиться. І якщо у нас будуть приклади, що окремі громади не стануть і не хочуть об'єднатись, я думаю, що десь через рік-два ті питання вони будуть вирішені, тобто життя саме покаже. Дякую. У нас є дзвінок у студію, але я перепрошую нашого глядача, бо ми так не дійдемо до Валентина Анатолійовича. Або почекайте, будь ласка, поки Валентин Бойко відповість, або просто зателефонуйте за пару хвилин. Валентин Анатолійович, отже, все, що ми тут слухаємо, це, здається, справді корисно. Але люди, кожен з них, кожен з сільських голів, кожен з тих, хто зараз бере участь у цьому, почав брати участь у цьому процесі, і я згодний, що допоки не було стратегічного плану, не було якогось предмету для розмови. Вони все ж таки бояться, що їх обдурять. І це не просто рядові люди. Наскільки мені відомо, у Вознесенську у вас не зрослося саме тому, що депутат від блоку Петра Порошенка, пан Лівік, має особливу думку з цього приводу і не підтримує, скажімо, той формат, який пропонуєте ви. У Первомайську депутат обласної ради також спочатку нібито з вами погоджувався, а потім поговорив з тими самими сільськими головами, які нібито також погоджувалися. І вже на сесії обласної ради мав зовсім іншу думку. Тобто навіть ті, хто має бути лобістами, так би мовити, якоїсь державницької програми, державницької лінії, вони також дуже по-різному бачать це. Будь ласка. Що я можу сказати? От я їжу по області, да, виступаю перед громадами, перед головами сільських, селищних рад, представниками органів місцевого самоврядування, лідерами громадської думки місцевих, регіональних. Дійсно, шалене напруження от викликав закон про добровільне об'єднання територіальних громад, вирують емоції. Скажу вам відверто, перемувають кістки один одному, от суміжні територіальні громади, кістки перемувають центр регіону, і мається в виду райони, центри. Стосовно Вознесенська, що я можу сказати, да. Але, я завжди говорю, що зараз громади мають скласти іспит на здатність до самоорганізації.
Це дуже важливо. Це вкрай важливо для України, тому що незалежність, в тому числі фінансова незалежність на цьому базовому рівні, підкріплена дійсно допомогою держави, опікуванням держави щодо фінансової цієї незалежності, вона дасть можливості Україні стати незалежною державою, по-справжньому незалежною державою. Тому що укріпити оцей базовий рівень, зробити його пріоритетним, це базовий рівень, ну, це задача будь-якої держави. І конкретний приклад – це погляд на Запад. В той же самій Польщі я абсолютно визувати, абсолютно не хочу, да, але в той же самій Польщі більше нашої молоді чомусь наразі знаходять робочі місця. Тобто і працюють вони не в великих містах, а працюють саме в тих місцях, в тих адміністративних центрах, навколо об'єднались територіальні громади. Одні 5 років тому, інші 10 років тому, але в цілому вони знаходять там робочі місця. В принципі, територіальні громади є... От створювалися і створюються відповідно до закону про місцеве самоврядування як взаємоподібні і взаємоконкурентні. І в всьому світі територіальні громади конкурують між собою щодо залучення інвестора. А для того, щоб коли інвестор прийде в територіальні громади, ну будь-який інвестор прийде і скаже, покажіть гроші, що ви податкоспроможні, що ви платоспроможні, який коефіцієнт у вас податкоспроможності. Тобто йому треба гарантії. Ну що він прийде в територіальну громаду, якій треба збудувати сміттєзвалище, вона дотаційна на 90%. Да? А якщо люди от дивляться, наприклад, 3 суміжні, 4 суміжні територіальні громади, да? Ну, 4 територіальні громади, 4 управлінські команди працюють в кожній територіальній громаді. Ну, якщо зробити одну територіальну громаду, через рік з'являться ті самі кошти, які дозволять і збудувати сміттєзвалище, і залучити інвестор. Ну, чому б так не зробити? Ну, Анатолійович, я вам дуже дякую. Нас все ж таки чекає, на нас чекає глядач. Зараз ми дамо йому слово. А я хочу тільки зауважити, що ви так і не відповіли на моє питання. А що ж зробити з тими провідниками державницької політики, які, представляючи зараз блок Петра Порошенка, також не розуміють, а що з цим робити? Слухаємо, будь ласка, дзвінок. Ви в ефірі, кажіть, будь ласка. Алло, доброго дня. Доброго вечора. Турбує Кармишкін Юрій Анатолійович, депутат Миколаївської обласної ради. У мене запитання до Густи Володимира Вікторовича і до Бойка Андрія. От я питання по Снігурівському району, по Єланицькому району. При обговоренні питання про об'єднання, громади, які є платоспроможними і сьогодні є недотаційними, які виконали за останні 4 місяці бюджет на 200-220%, запропонували свої бачення об'єднання. Але протягом місяця, коли голови адміністрації возили перспективні плани, їх відправляли додому і чекали, поки буде одна громада в кожному районі. Володимир Вітер знає цю ситуацію по Снігирівському району, я говорю по Єланицькому району, де була пропозиція 3 громади, які були самодостатні. І як тільки що попередній виступаючий сказав, що є інвестор і буде вкладувати кошти, але принципова була позиція в цих районах зробити одну громаду. У мене запитання, чому закон називається про добровільне об'єднання громадян, а у нас іде, вирішує всі голови адміністрацій, а не громади. Дякую. Я тільки хочу буквально пару слів додати, що коли ми розглядали це питання на комісіях напередодні сесії, то тоді також велася мова про те, що замість того, щоб проводилися збори громади, проводяться збори ініціативних груп, які збираються здебільшого з чиновників, які є контрольованими, які приймуть будь-яке рішення. А потім кажуть, ну ви вже ж це вирішили. Отже, Володимир Вікторович, будь ласка, є що сказати Ользі Фаріон. Тут є також, тут багато кому є висловитися, проте почнемо, будь ласка, з вас. Знаєте, мені... Треба повторювати те, що я вже говорив сьогодні, але я буду повторювати про те, що перспективний план – це є не догма і це не є план до двору, який сьогодні вже затвердили, і так буде. І я шановному Юрію теж хочу сказати, що, як на мій погляд, Снігирівський район досить таки великий і міг би об'єднати в собі, можливо, дві чи три громади.
Але сьогодні таке бачення саме робочої групи районної і обласної щодо того, що дуже багато населених пунктів, вони коли прораховували можливості якраз того, що я говорив, надання адміністративних послуг, от саме експерти бачать, що можливо цього і не станеться. І все ж таки я повертаюсь до того, до чого почав. Ми почали це все обговорювати. В тому ж самому Снігирівському районі, в мене навіть є сьогодні звернення, тому що я є депутатом від Снігирівського району, від міста Снігирівки, від декількох сільських рад, є звернення про те, що вони по-іншому бачать цю ситуацію. Ми домовилися, що я приїду і теж з ними як депутат сяду з олівцем, папером і калькулятором, і будемо рахувати, і будемо бачити, яким чином це все можна зробити. І я думаю, що і ви повинні туди приїхати, тому що там ви сьогодні вже досить такий великий інвестор саме щодо земельних питань. І треба це разом спільно розглядати і просто рахувати. Але вважав і вважаю, що насправді ми от знову ж таки робимо помилку про те, що ну, от громада може така бути там одна чи дві чи три сільські ради, два чи три села, самодостатня сільська рада. Давайте не плутати, про що йде мова. Мова йде про делегування і повноважень, в тому числі, новим територіальним об'єднанням, які повинні виконувати державні функції. Ми за це не говоримо. Навіть коли ви говорите, і Тетяна Васильівна, і ви, за ту конституцію, яка зараз є, ні для кого не секрет, працює конституційна комісія. І ми розуміємо, що паралельно напрацьовуються тут зміни. І зміни будуть. І ми прекрасно, дивіться, всі одні кажуть адмінреформа, другі говорять територіальна реформа, треті кажуть децентралізація влади, четверті кажуть децентралізація бюджету. А чи можуть сьогодні навіть присутні тут і ми, і поважні експерти навіть зробити якісь певні ну, свої висновки в різниці в цьому? Тому ми повинні просто йти крок за кроком. Сьогодні ми говоримо про плани територіального об'єднання. Завтра, і ми почали вже проговорили, зараз починаємо говорити про те, хто з ким дійсно повинен об'єднуватись. І далі буде йти ті процеси, які йдуть. І те, що задають такі питання, як на мене, це тільки... Я дуже вам дякую. Давайте все ж таки наші глядачі диктують нам хід нашої програми. Це дуже добре, що вона викликає такий інтерес. Будь ласка, слухаємо глядача. Ви в ефірі, кажіть. Добрий вечір. Добрий вечір. Зовут мене Олег Фамилій Кам'яної. Я житель Николаєва, а сам виходить з совхоза Прибузький. Вот. Совхоз у нас неплохой, и школа есть своя, и больница, и церковь, и магазин, и, ну, то есть нормально люди живут. Вот. И многие сейчас переживают, если объединение произойдет с другими громадами, кажут, а с другими сельсоветами, говорят, куда бедным пенсионерам деваться? Бабушки говорят, нам что, придется ехать за 20 километров в другой сельсовет? То есть у меня вопрос такой, почему люди, которые не понимают насущных проблем села, решают их судьбу. У нас президент Кучма принял закон, да, о ликвидации колхозов. И вот я наблюдал, по телевизору смотрел, Голодницкий, то есть директор Дельта Лоцмана, сидит и решает судьбу села. Он понятия не имеет, что такое в селе жить, там, работать, их проблемы. Спасибо. Спасибо. Александр Рухмановский, он, в общем, человек не случайный, поскольку занимался, в общем-то, разработкой и реализацией реформ, как теперь, в общем-то, мы видим, не самых удачных, но зато, может быть, негативный опыт позволит избежать нынешних, новых ошибок. Пожалуйста. Ну, я лично не занимался, но в 2007, если не ошибаюсь, в 2008 аналитический центр «Перспектива», в котором я тогда работал аналитиком, мы участвовали в проекте как раз экспериментальной административно-территориальной реформы по проекту «Бессмертного», возможно, Устана вспомнит. И мы как раз делали в четырех районах, и как раз Марьевку, Ингулку, я помню, уже не помню, куда мы отнесли. Но проект был неплохой, тогда уже, конечно, мы понимали основные проблемы, почему ничего не произойдет. Я не хочу говорить про политические, я хотел бы сегодня, так как основного провокатора нету, хотел бы я выступить провокатором. Угу. Ну, смотрите, то, когда я занимаюсь бизнес-консалтингом, я вижу, что бизнесмены, вот когда концы с концами сводят, они будут сами работать. Как только наступает... Все, банкротство, они согласны кооперироваться. Когда я вот слышу про Марьевку, Ингулку, Николаев, про всех, которые говорят, мы самодостаточные, я хочу сказать, включите любой американский фильм, да, тауны, это деревни. И я спрашиваю вас, а вот в Марьевке, в Ингулке что, на каждой улице заасфальтирован идеальный асфальт? А в Марьевке, скажите, в Марьевке или в Ингулке, или еще в Степовом, неважно, есть МРТ, онколог,
А вообще интерактивная доска в школе, а интернет, Wi-Fi покрытие на все село. Вы даже про интернет не слышали. Поэтому у вас то, что вы сводите концы с концами, не означает, что вы можете существовать самостоятельно, а развиваться и давать людям современные технологии жизни современно, а не средневековой, вы не можете. Саша, поэтому... если объединяться 5 бедняков, у них все сразу появится? Нет. Поэтому давайте, вот я хочу задать вопрос, я не работаю в органах власти, вы лучше знаете, я хочу вас спросить. А вам не кажется, что вот все проблемы, это из-за, в том числе и война на Донбассе, из-за, знаете, это не местечковость, а хуторянство даже. Когда я лучше буду сидеть сам, но ни с кем никогда не объединюсь, чтобы ни с кем не договариваться, я буду сидеть, просить у государства денег, либо сидеть на своих маленьких деньжатах, но ни с кем не поделюсь. Вам не кажется, что проблемы просто в менталитете? Что люди не могут поделиться и... отдать свои какие-то... Саша, спасибо, у нас есть звонок, но я опять-таки попрошу нашего зрителя подождать, потому что, в общем-то, мы все время рвем нашу дискуссию. Пожалуйста, Ольга Фарион, Владимир Викторович, а потом звонок, мы дадим в студию звонок зрителя, если он дождется. Запитання, пожалуйста. До шановних експертів. От дивіться, в Миколаївській області 19 із 19 районів, 13 – це один район, одна громада. У мене таке враження, що просто, значить, сільські ради їх унічтожили, поставили один район, одна громада. Вже не кажучи про те, що в законі написано, за 30 хвилин повинна доїхати пожарна, скора і так далі, і так далі. Не доїде в село така ж скора з цієї громади. І я для себе зробила такий висновок, що ця децентралізація на самом ділі це максимальна централізація. Максимально. Села нівелірується все. Все концентрується тільки в районі. Такі розмови, що ми не хочемо ділитися. Ми хочемо ділитися. У нас активне село. У нас ті 2 кілометри дороги, про які згадувала Мар'ївка, зараз ремонтуються. У нас люди самі це роблять. Держава нам нічого не дає. Ми ремонтуємо. Дякую, пані Ольга. Володимир Вікторович, будь ласка. По-перше, я хотів би подякувати шановному експерту саме за провокації, тому що, чесно кажучи, я на 100% згоден з тим, що він каже. Єдине, що мені незручно було говорити ці речі, тому що я є посадовою особою. Абсолютно, тому я вам дякую. А по великому рахунку, ви абсолютно праві, і коли ми говоримо про те, що я на це вже сьогодні акцентував увагу, що об'єднання робиться не для того, щоб знищити сільські ради. До речі, я завжди заступаю за сільських голів, але бачу, що все ж таки тенденція залишається. Найбільше противників сьогодні, все ж таки на сьогоднішній момент, це все-таки є не тільки сільські голови, а працівники сільських рад. І я хотів би сказати, що, можливо, це неправильно саме в тому, що мова не йде про те, що сільська рада закриється. Мова йде про те, що на тій території, знову ж таки, адміністрування буде. Інша справа, сьогодні говорилось там на початку передачі, що 3 працівники сільської ради. Вибачте, а де сьогодні є 3 працівники сільської ради? 7, 8, давайте перераховувати. А чи потрібні мені сьогодні там? Чи, можливо, при сільському старості буде працювати секретар і ще, можливо, один працівник? І якщо провести нормальний інтернет і зв'язок, і зробити нормальні програми, то це буде набагато дешевше і це буде продуктивніше. Тому мова йде за те, щоб всі інші кошти сьогодні, і я більше того скажу, у нас сьогодні майже 50% сільських рад, які мають бюджети, які покривають тільки захищені статті. Що таке є захищені статті? Заробітна плата. Можна сказати, це заробітна плата дитячих садочків, ФАПів, культури, але сьогодні вони всі в районному бюджеті. Значить, чия заробітна плата? Працівників сільської ради. Це правда. І я за це говорю не для того, щоб звинуватити в чомусь сільських голів. І я тільки кажу за те, що я, до речі, з ними дуже багато зустрічаюсь і пропоную їм. Станьте не противниками, станьте провідниками цієї ідеї, а роботи всім вистачить. Насправді в роботи в селі вистачить всім, тільки це буде інша якість. І я просто хочу сказати, я в Польщі був більше, ніж двічі, але двічі я був саме на засадах вивчення цього досвіду. Тоді був обмін делегацій між урядовими, між Україною і Польщею. І чесно треба сказати, що Польща вже декілька етапів цієї реформи. І коли першу реформу провели, то останній раз, 5 років назад, вони ще самі укрупнились. І це вже не була ініціатива Європи, уряду і так далі. Вони зрозуміли, що акумулюючи цей ресурс, можна дуже багато отримувати сьогодні. Вони дуже багато сьогодні працюють з Європою, дуже багато з грантами. Те про те, що ми тільки сьогодні мріємо, а деякі сільські ради навіть не знають, що це і з чим їх вийде. Дякую. Не вийшли. За емоційність.
все добре. Ви саме для того сюди прийшли, щоб все це роз'яснити як перша головна особа, офіційна особа в області. У нас просто шквал дзвінків, я такого взагалі не пам'ятаю за історію нашої програми. Дуже цікаво, що нас дивляться, адже це тема справді є актуальною. Будь ласка, ви в ефірі, кажіть. Добрий день, уважаемые участники, уважаемые телезрители. Меня зовут Пучко Сергей, я депутат Николаевского областного совета. И хотел бы все-таки высказать свое видение того, что сегодня резонанс вызвало в обществе именно принятие нашего перспективного. Сереж, если можно коротко, времени мало. Безусловно. Предложение нашей фракции, фракции коммунистов, как раз и было направлено на то, чтобы подготовленный специалистами администрации план предложить для обсуждения внизу, для депутатов сельских советов, духовных советов, чтобы они высказали свои предложения, оформили их соответствующим образом. Мы их учли в этом плане и потом бы уже утверждали план, который бы, конечно, был подготовлен именно предложение снизу от депутатов сельских советов, от председателей сельских советов, от той же Ульяновки, от той же Ингулки, от той же Пересадовки. И поэтому я считаю, что все-таки, ну, правильным образом пошла администрация по формированию этого перспективного плана, и он, этот план, все-таки приведет к тому, что наибольшее пострадают именно мелкие села, которые в результате, люди в результате будут вынуждены побросать свои места насиженные, попродавать свою землю и переезжать поближе к районным советам, к городам, потому что там будет в основном сформирована жизнь. А это окончательно приведет к уничтожению нашего украинского села и нации как основного держателя, так сказать, этнических, культурных и остальных форм нашего села. Сереж, спасибо. Спасибо. Вячеслав Чеченин, пожалуйста. Вольнолюбивую, то есть реплику о том, что вот удивительная вещь, как когда-то проводить коллективизацию, коммунисты были впереди всех, да, вспомним даже поднятую целину. А вот сейчас почему-то тоже какое-то и против. Ну, во-первых, действительно, здесь очень много завязано. Может, потому что при коммунистах нельзя было быть против, а теперь коммунистам теперь можно. Да, здесь много, безусловно, психологического и ментального. И в тех же райрадах, и в тех же сельсоветах. Сват, брат, бухгалтер и так далее. Это очень трудно разрушить, трудно это победить психологически. Но вот мы, почти обсуждая фрагментарно, подошли к некоторым моментам, уже пора говорить о том, что делать, да? Не только констатировать. Вот абсолютно согласен. Мы сейчас живем, пускай оно называется так, но мы уже в нем живем, это информационное общество. Сегодня вопросы уже не решаются из-под палки. Что необходимо сделать? В свое время мы даже в конце 90-х думали о том, как создавать единое информационное пространство Николаевской области. Потому что настолько все были тогда, помните, тяжелые годы, все, каждый выживал по-своему, Первоайск, Вознесенск, село по-своему и так далее. И областные власти понимали, что мы теряем информационное пространство. Первомайск вообще стал тяготеть Киеву, Черкасской области. Тут у нас тоже, кстати, есть моменты центробежные возможные, да? Будем говорить честно, чего, может быть, не скажет руководитель официальный. В конце концов, Доманевский, Кривоозерский район не так давно вышли из состава Одесской области. И сегодня финансово, инфраструктурно, бизнесово, через, в том числе и бизнес-образовательный, он достаточно серьезно там внедрен, да, и трассы проходят очень важные, возле которых живут, кормятся и развиваются и так далее. Поэтому я бы рекомендовал, и это не только мое мнение, давайте создавать информационное единство. Даже вот информационное, единое информационное пространство хотя бы в районе, да, ресурсов мало. Наверное, там одна газета, да, наверное, районная, да, но она тоже может объединять. Те телеканалы, которые сегодня у нас выходят на всю область. Не вот эти скучные посиделки. Давайте сегодня район, там, сегодня у нас Вознесенский район. Глава райадминистрации рассказал, этот рассказал, какой-то и так далее. Вот эти могут стать моменты, да, действительно моментами дискуссии. Повторяю, нам не управиться ни за год, ни за два. Все будет достаточно долго. Но есть определенные плюсы, на которые упоминал господин Лустер.
Если мы пойдем на вот такую децентрализацию, да, и мы вам предлагали три, Бессмертный предлагал объединять области. При Януковиче мы хотели объединять районы, да, а сейчас мы хотим объединять сельские общины, да, и так далее. Но если создавать вот единое информационное пространство, причем должна быть и статусная коммуникация, и нестатусная, ездить друг к другу в гости, общие свадьбы, какие-то фестивали, может быть, это тоже забытое прошлое, то, но поверьте раньше. Мне, да. То, что было раньше. Да, но вот это нестатусная коммуникация, футбольные игры между селами и так далее. До сих пор дерутся село на село. Это тоже коммуникация. Вячеслав Иванович, спасибо большое. Владислав Ентин, я боюсь, со своей скромностью так до конца передачи слова и не получит. Владислав. Ну, я вам хочу сказать, что, в принципе, вот во всей этой борьбе, я думаю, что будут соревнования между лучшими. И, соответственно... А куда деваться худшим в таком случае? Я вам хочу сказать, что худшие будут все-таки равняться на лучших, и, скорее всего, что они просто... канут в лето, и действительно они просто пойдут действительно заниматься своим делом, потому что многие люди сегодня, находясь на должностях, находясь там в районных радах, в районных советах, они не находятся на своем месте, они не являются теми прогрессорами, которые должны быть на их месте. Вот и все. Действительно, в селе много повязано на кумовстве, на родственных отношениях. И я вам скажу, когда действительно придет прогресс, и этот прогресс может прийти после того, как люди действительно увидят, как живет Польша. Я буквально неделю назад вернулся с выставки. Я вам хочу сказать, я был много в Европе, но действительно Польша за последнее время просто порадовала. Просто порадовало. Эти дороги в этих районах, граница, мы заезжаем в район, и мы выезжаем через 200-300 метров, уже он заканчивается. Там свои церкви стоят, там свои автосалоны стоят, там просто сказка. У нас много не делается по незнанию. Поэтому, когда действительно информационно зайдет в районы, что это можно добиться этого успеха, действительно объединившись и оставив все амбиции позади, мы действительно все-таки хорошо, Украина, спасибо, Владислав, воспользующий микрофон. Тут еще два, два мнения. Давайте. Не бывает плохих и хороших. Все люди, в принципе, у нас одинаковые. Есть такая поговорка, она касается людей, но может касаться и отдельных, как говорится, групп граждан. Не тот богат, у кого много денег, а тот, кому хватает. Кому-то хватает пенсия 1500 гривен, а кому-то 10 тысяч. Кому супчик жидковат, кому жемчуг мелковат. Да, 10 тысяч долларов на вечер в казино не хватает. Очень важно, чтобы люди понимали, на что они могут рассчитывать. Но вот я хочу сказать один плюс, который мы не упоминали. Если мы проведем эту реформу, тогда мы точно, как и поляки, сможем рассчитывать на серьезнейшие гранты. Потому что они хотят иметь дело не с 33 сельсоветами. Вот среди тех комментариев Татьяны Васильевны, девочка, которую мы планировали, там есть как раз по поводу Польши и по поводу того, почему мы все-таки не Польша. Я сейчас прошу нашего режиссера подготовить взамен того, сюжета, о котором мы говорили, взамен того комментария, вот этот вот о Польше. А пока слово Станиславу Мартиросову, пожалуйста. У меня короткая реплика, но я присоединяюсь к тому, что было сказано, что громады начнут объединяться и думать, кто с кем объединится, когда начнут читать свои бюджеты. И вот этот диалог, который состоялся между Ингулкой и Марьевкой, это говорит о том, что включается конкуренция, там речь идет о 6 каких-то громадах, которые объединяются. Вот они будут конкурировать, эти две, между собой. И еще один момент, что вот с одной стороны это хорошо, что многие бюджеты местные сейчас перевыполнены. Но я хочу опереться на мнение министра финансов Ярейского, который говорит, что это перевыполнение, это следствие изменений в бюджетном кодексе, переоценки земельного налога в 20 раз и инфляции. И ее слова, процитирую, такого всплеска больше не будет, как сейчас.
То есть на вот это вот рассчитывать не стоит. Это хорошо, пока, спасибо. Пока режиссер готовит сюжет, там как раз о деньгах тоже. Я хочу вот спросить Владимира Викторовича и Андрея Григорьевича, ну и Валентина Анатольевича тоже. Вот что с деньгами? В принципе, с одной стороны, говорилось о том на комиссиях депутатских, что если мы не примем этот стратегический план, то не будет основы, на которой можно считать бюджет 2016 года. То есть, если как бы ничего не меняется, если нет никаких предложений, то как можно от чего отталкиваться? Понятно, что внутри там будет по-разному, но в неких глобальных границах понятно, на что нужно деньги. Ну, хотя бы начать от этого считать. С другой стороны, я вот, Андрей Иванович, спрашивал на сессии у вас относительно того, а какие же там, в общем, вот финансовые есть моменты. Вы сказали, в бюджете вообще ничего не предусмотрено. Владимир Иванович, может, мы неправильно поняли друг друга. Андрей Иванович, объясните, вот что с деньгами? Давайте тоді таким чином. Перше, ми говорили за це і розуміємо, що в слідуючому році не буде бюджет під нові територіальні громади. Але сьогодні Кабінет міністрів, до речі, отримавши затверджені плани стратегічного розвитку, він буде через фонд розвитку і інші фонди планувати додаткові кошти під ті вже плани, які ми сьогодні є, тому що вони є стратегічними. По-друге, ну, не секрет, що в нас будуть вибори восени, і, мабуть, вже не секрет, що вони пройдуть на новій законодавчій базі, але і не секрет, що вони пройдуть по старим територіальним тим сільським, селищним, міським районам, територіям, які є. Але, знову ж таки, третє, вибачте за тавтологію, не секрет те, що це буде тимчасово, це буде перехідний період, півтора, максимум два роки, для того, щоб підготувати перехід на нове територіальне об'єднання і слідуючі вибори вже провести під нові територіальні громади. Тому гроші і ті податки, той же самий ПДФФ, який сьогодні там 25% був, а буде 60% і так далі, вони поступово прийдуть саме на ті громади. І це, до речі, не є той кнут або пряник, який кажуть, що от, якщо сьогодні громада не об'єднається, вона нічого не отримає. Ми розуміємо прекрасно, що деякі громади не об'єднаються, вони отримують свої податки, але різниця, це треба чесно сказати, буде. І ті, що об'єднаються, вони підуть жити по-новому, і ті, які скажуть, ми не хочемо, ми залишаємося сільською радою, ми будемо самі і будемо отримувати те, що ми будемо отримувати. Життя покаже. Я думаю, саме від того, до речі, треба сказати чесно, що 8 областей на сьогоднішній день проводили сесії і не затвердили такі плани. 6 областей, які затвердили плани, інші області сьогодні ще не проводили сесії. Це теж правда, про це треба говорити. Тому, яким чином буде вибудовуватись бюджет на слідуючий рік, ми теж з вами це все побачимо. Але ми повинні розуміти, що під уже Миколаївська область вже підпадає під ті нові субвенції з державного бюджету. В даному випадку я кажу про фонд розвитку. І, ну, як нам уже кажуть, що додатково десь більше ніж 100 мільйонів ми можемо отримати тільки на ті проекти, які ми сьогодні вже говоримо. До речі, 59 мільйонів ми вже отримали під 15 рік. Це теж правда. Якщо тільки ці гроші не будуть, як завжди, ділити люди, які з молоком кормили, спитали всячеську неправду. На слідуючій плановій сесії, яка буде в нас в кінці слідуючого місяця, ну, попередня, і всім депутатам, які тут є, я кажу, що ми з вами будемо ділити, саме депутати обласної ради, згідно нового порядку, гроші цього фонду розвитку на 2016 рік. Дякую. Зараз коментар Тетяни, я бачу коментар Тетяни Васильівни, а потім, панове, ви зможете відповісти на ті питання, знову ж таки, певним чином провокаційні, які вона озвучує. Будь ласка, сюжет. Я задавала не раз питання, а стільки коштів потрібно на реалізацію цієї територіальної, адміністративно-територіальної реформи на рівні області? Хтось дав відповідь? Стільки державних коштів потрібно? Відповідь ніхто не дав, сказали, що це Кабмін буде обраховувати. Та ні, Кабмін не буде обраховувати. Ми приймаємо рішення і ми повинні знати, а у що вильється наше рішення в грошовому виразі. А стільки коштів ми візьмемо із карманів наших людей, яким також потрібна сила села на гроші для того, щоб переоформити своє майно, свої земельні наділи, іншу нерухомість, яка у людей є. Це також кошти, яких, на жаль, на сьогоднішній день ні у людей, ні в держави немає. Всі махають в сторону Польщі. От в Польщі гарно. В Польщі дійсно гарно. Там дійсно мають місце серйозні об'єднання, серйозні громади, які об'єднали
територіальні громади різних населених пунктів. Але на реалізацію реформи Польщі Євросоюз виділив більше 50 мільярдів доларів. Тут у нас розпочалася дуже палка дискусія щодо цього. Навіть лунали певні зовсім такі критичні зауваження. Отже, будь ласка, Андрій Григорович, Валентин Анатолійович, кому краще? Будь ласка. Андрій. Дякую. Дійсно, кошти, які передбачаються Державним фондом регіонального розвитку, вони передбачаються для тих областей, які приймають перспективні плани. Це бачення наших областей, це бачення держави для подальшого розвитку. І це необхідно планувати, це перше. Що стосується вислову, чи буде використовуватись бюджетні кошти на проведення даної реформи. Я казав на сесії, зараз також підтверджую свої слова, що прийняття рішення про схвалення перспективного плану жодної копійки з державного або місцевого бюджету не витрачається. Це є прийняття і схвалення тієї концепції, тієї стратегії, яку держава пропонує нашим громадам розглянути. Розглянути для того, щоб здійснити ефективний та правильний крок в майбутнє. Майбутнє до змін найкраще, до добробуту наших селян та громадян. Тому слова щодо великих витрачань коштів на перереєстрацію, на інші дії, які пов'язані з зміною меж, вони не мають під собою підстави, оскільки взагалі вся ця система і комплекс реформ буде йти паралельно з прийняттям масиву змін до законів, до Конституції. І також я впевнений, що це буде передбачено, що жодних вимог щодо переоформлення та зміни якісь формальні, які призводять до витрачання коштів, не буде передбачено, оскільки це недоречно і недоцінно. Я думаю, що ми кажемо про дещо різні речі. Володимир Вікторович каже про те, що стратегічний план дасть можливість залучити сюди кошти на реалізацію. Ви, Андрію Григоровичу, кажете, що не потрібно буде окремим громадянам використовувати якісь кошти, сплачувати за реєстрацію. Отже, та я розумію, що це була відповідь скоріше на позицію Тетяни Васильівни, і саме тому ми тут і зібралися, адже думки є дуже різні. І не усі нас дивляться, і не усі можуть почути одразу різні коментарі. Тобто приїздять люди і кажуть одне, а відповіді на це немає. І я кажу, що сон розуму народжує чудовисько. Отже, треба, щоб ми прокинулися для початку і почали думати. Валентин Анатолійович, я також вивчав польський досвід, але я вивчав скоріше з розрізі референдуму і щодо вступу в Євросоюз. Втім, вони 9 років до цього йшли. І вони у кожній громаді, чи як вони називаються, у них гміні, вони забезпечили усім необхідним інформаційний центр щодо вступу в приєднання до Євросоюзу. І там кожному роз'ясняли, якщо це індустріальний район, то що матимуть або що втратять в індустріальному сенсі. Якщо це сільськогосподарський, то що буде там. Ми були, я пам'ятаю, господарство, яке вирощує спеціально і безкоштовно роздає нові сорти культур сільськогосподарчих, які можуть бути конкурентоспроможними на європейському ринку, вже заздалегідь, безкоштовно. І вони казали, у нас Кожного тижня є якісь люди з України, які приїздять, чиновники, поважні, високі, кивають головами, кажуть, ух, як у вас все здорово. Я кажу, а чого ж вони в Україні нічого такого не роблять? Я кажу, ну питайте у своїх чиновників. Ну, тобто це до тієї цитати Щадаєва, якою я розпочав нашу програму. Отже, Валентин Анатолійович, там 9 років. Вам, скільки ви працювали до сесії, там, здається, місяці зо два, так? Місяць. Місяць. Тобто ви мали за місяць усі області розповісти, як це добре. Ну, щось не зростається. Будь ласка. Я хочу сказати, що я не розповідав, як все добре. У мене була методика формування спроможних територіальних громад, і якщо держава
обіцяє залишити свої ресурси на відповідній території, вона відповідним чином встановлює параметри спроможності тих одиниць, заради яких, тих адміністративних одиниць, заради яких, скажімо так, і проводиться реформа заради їх спроможності. Ці параметри, вони викладені в методики, і я зустрічаюся з, працюючи, по-перше, в обласній робочій групі, і зустрічаючись з людьми в районах, я просто доводив цю методику. Скажіть, будь ласка, позиція держави щодо створення перспективного плану, да, вона ясна. Це картинка, по суті, майбутнього, да, це бачення держави. Скажіть, будь ласка, а що б відбулось? Який би був процес, якби держава не зробила цей перспективний план? Що було б? Можемо говорити про анархію, можна говорити про будь-про що там. Ну, держава дала ці параметри, держава сказала, от в цих пазлах, в цих кордонах ви будете спроможні. Це наш експертний висновок. Але, будь ласка, волевиявлення залишається за вами. І другий етап об'єднання, він довільний, скажімо так, в часі. Він ґрунтується на волевиявленні. І ще один дуже важливий момент. Відповідно до 6 статті закону про добровільне об'єднання територіальних громад, а, до речі, закон не тільки це встановлює механізм, алгоритм об'єднання, він встановлює початок процедури об'єднання територіальних громад і кінець. І от початок процедури об'єднання територіальних громад починається з того, що територіальні громади, які хочуть об'єднатися, в кожній раді прийняли рішення про згоду, про надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад і створили спільну робочу групу у цих територіальних громад, які хочуть об'єднуватися. Аналогів поки що на теренах Миколаївської області немає. Тому зараз те, що відбувається зараз, це намагання об'єднатися. Але справді об'єднання буде після волевиявлення. Дуже дякуємо. Так, хвилиночку, Тамілан, я хочу сказати, що у нас лишилося буквально вже 3 хвилини, і ми не можемо сьогодні притягувати час. Я хочу нагадати, що завтра о 14.30 з повтором о 21.30 ви зможете, шановні глядачі, подивитися програму по скриптум контраргумент, тобто там ще півгодини ми про це поговоримо, адже сьогодні буквально на півслові закінчимо. Будь ласка, по одній хвилині вам, і Олександр Рахмановський підведе підсумки. Будь ласка. Ми на кінець зрозуміли, що ця реформа потрібна для того, щоб і розділити територію треба таким чином, щоб надавати ефективні послуги, соціальні послуги людям. Це всі згодні? Всі згодні. Тому кожна територіальна громада повинна зрозуміти і представити собі, чи може вона надати повноцінні послуги людям, які проживають на цій території. Я не можу не згадати знову вчорашній день, коли ми були в одному із сіл, Ярослав Володимирович, воно називається Красне Поле. А, Красне Поле. Де є фермер, прізвище його Кос Тарас Пилипович, який побудував будинок, він навіть не будинок культури. Палац культури. Місцевий сільський будинок культури за свій кошт. Ви б бачили цей будинок культури з плиткою. Це взагалі, це наскільки красиве приміщення для села. В селі живе 380 людей. І вони кажуть, ми вирішуємо самі свої проблеми. Будуємо будинки, він говорить, треба школа, завтра школу відремонтуємо, і так далі, і так далі. Тобто, дійсно, той механізм, коли слабка сільська рада до слабкої сільської ради приєднується, він не спрацьовує, мабуть. І ми потрібно зрозуміти, що це реформа територіальна, за нею піде фінансова реформа, децентралізація. Сьогодні як розділені повноваження? Сьогодні 20-25% повноважень на місцях, на базовому рівні села, селища, міста, а більше 70% в державі. А буде навпаки. І всі повноваження державні будуть передані територіальній громаді. І охорона здоров'я, і культура, і так далі. Всіми цим питанням буде займатися територіальна громада. Це не треба забувати. Дякую, Тамілане. Володимир Вікторович. Декілька речень. Я дуже радий з того, що я бачу, що те рішення, яке прийняла сесія обласної ради, воно абсолютно було правильне. І навіть у мене були сумніви.
Тобто процес почався, і почалось обговорення саме в селах. До речі, всі кажуть, це сільська реформа. Міста, районне значення, вони теж приймають найактивніше значення. Почалося обговорення. Слідуючі кроки, думаю, ми будемо бачити, коли почнеться реальне об'єднання. Тому я вважаю, що процес пішов, а яким чином буде відбуватись, це є добровільне право наших громадян. Дякую. Я сьогодні не буду перетягувати багато часу на післямову. Скажу тільки, що це тільки перша програма з великого циклу, який ми плануємо. Повірте, ви усі, шановні глядачі, шановна громада, ви усі братимете участь у цьому, якщо це вам цікаво, важливо та потрібно. Отже, залишайтеся з нами. Буквально два слова Олександру Гухмановському, і ми закінчуємо. Щоб всі розуміли прекрасно і об'єктивно, опыт западной цивилизации по поводу административной реформы – это Швеция, то, что я видел, Британия, это другие страны, нигде не получилось добровольно. Везде, в лучшем случае, была добровольно-принудительно. Поэтому надо понимать, единственное, что под принуждением не надо понимать насилие, конечно же, но методы стимулирования должны быть применяться, надо быть готовым, для этого нужна политическая воля, что, господа, кто не хочет кооперироваться, значит, тот будет платить не 50% бюджета, а 90%. Кто не хочет кооперироваться, значит, тот не будет получать никакой дотации, ни на какую медицину. Хочешь что-то получать, объединяйся. И это нужно реально быть готовым, потому что иначе не только наша страна, любая страна, хуторянство и желание принять идеалы на себя, к сожалению, рубило эту реформу. Дякую. Дякую вам усім за те, що були разом, за те, що були з нами. Ми не закінчуємо, ми продовжуємо. Невдовзі дивіться продовження цієї теми, а на сьогодні до побачення. Далі буде. Далі буде.